не купувати російського закликала черкасців місцева молодь. Форма звернення – лежачий протест у супермаркеті. Спочатку хлопці і дівчата роздавали відвідувачам листівки, а потім, попри спротив охоронців, вляглися на підлогу. Акція тривала недовго. Флешмоб планують повторити в інших крамницях Черкас. Щоб ми не оплачували армію окупанта, щоб ми перестали купувати саме українці. Тоді буде менше фінансування їхньої армії і, може, хоч якось допоможе нашим воякам у боротьбі.